для здійснення реформ? Потрібне бажання, а в чому саме полягають зміни і які механізми їхньої реалізації досвіду вже достатньо? Близька до нас Молдова почала з корупційної, правоохоронної та судової систем. Нині довіра до міліції там зросла з 10 до 30%. Суддям підняли зарплати, аби хабарів не брали. При цьому причетних до скандалів посадили за грати. Тож як наші сусіди торують шлях у Європу, розкаже Юлія Мендель. Це час, поки діти на уроках і вже просто куди не виходять. За таким графіком біля міських шкіл Молдови чергують поліцейські в новенькій формі. Правоохоронна реформа – одна з найважливіших, яка показує прогрес Молдови на шляху євроінтеграції. Довіра людей до поліції з 2010-го і донині виросла з 10% до 31%. Аби побороти корупцію, на деякі посади людей почали не призначати, а обирати. А за останні роки полетіли погони в сотень дорожніх поліцейських. Інші пройшли прискіпливу переатестацію. Цього ж року гучними стали справи хабарництва серед суддів. Реформування цієї системи у Молдови теж пріоритеті. Адже справедливий суд – це завжди безпека для інвестицій. Аби слуги Феміди не брали на лапу, їм вдвічі підняли зарплати. Якщо раніше адвокати, багато стремились стати суддею, це вважалося якби взльот кар'єри, то зараз багато адвокати не хочуть туди йти. Тому що бути чистою суддею – це дуже багато роботи і ніякого доходу, який помимо йде офіційної зарплати. Тим не менше похвалитися успішністю антикорупційної реформи Молдова не може. Створене антикорупційне бюро так і не запрацювало. Верхи не готові або не хочуть змін. Залякування політичних опонентів досі властиве для Кишинева. Хоча й досягнення все ж є. Зокрема, створено так зване електронне урядування. А це означає тендерні закупівлі в режимі онлайн і зменшення бюрократії. У нас є близько 50 державних служб, вони надають понад 70 послуг онлайн. Відтак, вам не потрібно відвідувати службу. Ви можете все зробити по інтернету. А отже, ви не стоїте в чергах і не платите хабарів, бо комп'ютер не бере хабарів. Тобто ми скоротили час обслуговування і покращили якість. Маленька Молдова ще не член Євросоюзу, однак її влада вже намагається жити за законами Європи. Приміром, президент тут мешкає не у величезних маєтках чи розкішних апартаментах, а у звичайній трикімнатній квартирі ось у цьому будинку. Її для президента тимчасово знімає держава. Просто біля місця роботи для того, щоб вранці і ввечері у Кишиневі не було пробок. І хоч Молдова поки не заможна країна, але в багатьох кроках вже приклад для нас. Головне, аби після виборів 30 листопада вона не звернула з обраної євродороги і разом з Україною наближалася до повноправного членства в ЄС. Ми дружні держави. У нас ніколи не було напружень. Сьогодні, коли у нас трагічні події відбуваються на Донбасі, то Молдові вважаю, що це охоронна грамота для Молдови. Ми маємо величезний спільний кордон – 1242 кілометри, але Україна більше, ніж сусід для Молдови. Ви надзвичайно важливий партнер для нас, країна, з якою ми розділяємо історію, виклики, що постають перед нами. І що навіть важливіше, нами рухають однакові ідеї. Ми хочемо побудувати багаті проєвропейські країни. З Молдови Юлія Мендель та Олександр Чесноков. Факти. ICTV.